Друзі, українське класичне, що може бути цікавіше і яскравіше в українському футболі? Давайте дивитися разом огляди матчу «Динамо-Шахтар». Ну і також дайте спорту себе підтримати. Залишайтеся всередині гри разом із «Фовбет», а також бонусом до 10 тисяч гривень. Посилання у закріпленому коментарі. Друзі, ну що ж, українське класичне. І зараз будемо дивитись детальний огляд цього поєдинку. Перший матч Маріно Пушича на чолі Шахтаря в чемпіонаті України, як виявилося, останній для Мірчі Луческу на чолі Динамо. Луческу здивував складом тим, що вирішив поміняти центральних захисників. Дячук грав разом із Поповим. І Шепелєв зіграв під нападником, під Беніто. Були травмовані Буяльський і захворів Андрієвський. Щодо складу Шахтаря, тут невеличка несподіванка, що вийшов Невертон у стартовому складі. Перед цим поєдинком обидві команди, Динамо і Шахтар, віддали шану Артему Франкову, який, на жаль, залишив нас кілька днів тому. Великий футбольний журналіст, який заслужив оплески від і Динамо, і Шахтаря, і всієї футбольної родини. Перші хвилини і травма Бущана на 7-й хвилині зустрічі. Дуже жорстко, дуже різко грали обидві команди. І в цьому епізоді Сікан врізався в Бущана, пошкодив воротаря Динамо. Але добре, що нічого страшного не сталося. Бачили, як провернувся гомілкостоп у Бущана. Надали допомогу воротареві Динамо. Бачите, Шаковський тут показував, як би варто було б діяти нападнику Шахтаря. Мабуть, надали допомогу Бущану, гру він продовжив. 10-та хвилина зустрічі. Достатньо високий пресинг показувало Динамо у цьому поєдинку. Грали вони динамічно, різко на половині поля суперника, але подекуди Шахтарю виходило вийти з цього пресингу через короткий пас. Ось одна з таких атак. Пас Судакова тут не пройшов. Попов із м'ячем відпасовує тут на Караваєва. Атака Динамо продовжується попри помилки в передачах. З м'ячем Волошин. Волошин віддає на Дубінчака. І той прибирає м'яч під праву ногу. Хоч і незручно бити з правої ноги. Він це робить. Удар блокують. І ось тут шанс. Тут шанс у Брашка, який бив з дуже комфортною для себе позиції за меж штрафного майданчика. Бив у дальній кут. Зараз ми це все побачимо. Спочатку удар Дубінчака. Потім вибили м'яч з-під ніг Волошина. І на підхопленні Брашко. Сходу б'є, але влучає в Матвієнка. І м'яч виходить за межі поля. Хороший шанс для Динамо. Нова атака киян, які в першому таймі подекуди навіть домінували. І мали більше моментів, і більше ударів по воротах. Забирає м'яч Шахтар. І знову боротьба у центрі поля. Знову дуже жорстко, достатньо грубо, порушення правил проти Сікана. І тут виникають перші такі суперечки. Бачимо, що довелося відтягувати Криськіва від динамівців. Тут Шепелєв отримав жовту картку. Дивимось ще раз за цим епізодом. Дійсно, Шепелєв зіграв достатньо грубо у цьому епізоді. І особливо це видно ось на цьому повторі. Бачите? Теж різко дуже врізав по гумілку стопу своєму опонентові. Атака Шахтаря. Шахтаря не так часто вдавалися атаки, а тут вже Криськів. Тут вже Криськів фолить. Жовта картка вже півзахиснику Шахтаря за те, що він отак от рукою відмахувався від Дубінчака. Це вже момент інший, це вже момент пізніше, це вже штрафний для Шахтаря. Удар у ближній кут, забирає м'яч Бущан. Ну а на трибунах був Сергій Ребров, головний тренер національної збірної. Ну і також Ярмоленко і Буяльський, які у цьому поєдинку нічим Динамо допомогти не могли. Волошин. Його передача на Дубінчака, навіс Дубінчака. Мав би бути, мабуть, у тій ситуації, але вдався удар. Удар у ближній кут, з яким впорався дуже спокійно Різник. Ще одна атака Динамо. Атака лівим флангом. Дубінчак навішує штрафний майданчик. Тут дуже добре розібрався Шепелєв. І в дотик, в такому акробатичному стрибку, впіймав цей м'яч Беніто. Хороший удар, але знову Різник
діє надзвичайно впевнено. Дуже добре він обрав позицію, зумів врятувати свою команду. Дивимось ще раз, як класно Шепелєв оцінив цей момент і вчасно віддав дуже комфортну для Беніто передачу. Красивий момент для Динамо, і це гольова можливість. Ще одну атаку Динамо розпочинає Попов. І подивіться, що тут вигадує Шепелєв. Чудова передача п'ятою. Караваєв вривається у штрафний майданчик, віддає передачу, яка могла стати гольовою. Але вона до Беніто не дійшла. Вибиває м'яч в цьому епізоді Бондар. І подивіться, травмується Азаров. Азаров травмується. І пізніше змушений буде Пушич його поміняти. Вона на трибунах, він своїй команді допомогти не може. В цьому епізоді в меншості Шахтар. Динамо атакує і чудову передачу віддає Шапаренко. Чудову передачу на Караваєва. Караваєв прекрасний момент в цьому епізоді не реалізує. Невдало прийняв м'яч Караваєв. Давайте ще раз подивимося цей епізод. М'яч перед ним підскочив. З лівої ноги був змушений без замаху практично бити Караваєв. І у ворота, відповідно, він не влучив. Ярослав Ракицький поміняв Азарова. А Ракицький перейшов на позицію центрального захисника. А лівого бека став грати Микола Матвієнко. Закінчення першого тайму, 37-ма хвилина зустрічі, Шахтар намагається йти вперед. Зубков на правому фланзі, відкривається Конопля, але забігання Коноплі Зубков тут не бачить. Передача на Степаненка, і Тарас Степаненко одразу вирішує бити по воротах з далекої дистанції. Бущан після цього епізоду достатньо гучно дорікав своїм захисникам, що вони дали таку зону Степаненку в цьому епізоді. Ще один момент у Динамо, ще один штрафний. Цього разу вже Микола Шапаренко його виконує. І ніхто не зміг замкнути цю передачу, не дотягнувся до м'яча Беніто. Знову високий пресинг Динамо. Тут і Караваєв намагається у ньому бути, і Шепелєв, і Шапаренко, але проходить його Шахтар. І тепер вже момент для гірників. Невертон тепер віддає передачу, якою не скористався жоден з його партнерів. У цьому епізоді Невертон не розібрався. Трошечки згаяв він момент для передачі, а можливо і для удару. Але буде інший момент вже у другому таймі. Динамо продовжує атаки. Караваєв із м'ячем під ліву ногу підлаштовує, хоча, можливо, з лівої не так зручно йому бити, але універсальний в тому плані футболіст Олександр Караваєв. Втім, удар з лівої ноги не зовсім точний. У ближній кут Караваєв тут не влучає. Не забиває, вкотре Караваєв у цьому поєдинку. Останні хвилини першого тайму. Знову пресинг від Динамо. І тут же помиляється Бондар. І тут же момент для Шапаренка. Микола Шапаренко знаходить можливість для удару. Робить собі потрібну паузу. Б'є по воротах Шахтаря. І трошечки не влучає. М'яч не звалюється у кут. Відкручується від воріт. Ще одна чудова можливість, яку Динамо згаяло у цьому першому таймі. А в другому таймі Шахтар вже почав грати у кращий футбол. Вже на 53-й хвилині зустрічі Невертон розібрався в епізоді і віддав гольову передачу на Зубкова. Зубков свій момент реалізував. Хоча певною мірою в цьому епізоді йому і пощастило. Давайте ще раз дивитися цей епізод. Дали Невертону тут розібратися. Між трьох гравців він віддав передачу. Зубков між двох захисників увірвався на ударну позицію. Дивимося ще раз цей епізод. Ну і видно, що в останній фазі, що дуже прикро, м'яч для Бущана залетів між ніг. Зубков тут не вицілював у дальній кут, просто вирішив бити на силу і просто прошив воротаря Динамо. І таким чином Шахтар повів у рахунку у цьому матчі. А Динамо, попри те, що мало певну перевагу, почало програвати. Біжить відіграватися Динамо. Брашко із м'ячем, з лівої ноги б'є, красиво діє, але удар не такий комфортний далеко, як у першому таймі, коли в нього була гольова можливість. Владислав Супряга цього разу був у заявці, він був у запасі, розминався активно. І ще один нападник Матвій Пономаренко. Молодий. Більше не було на кого розраховувати Луческу. Можна було розраховувати на дальні удари захисників. І от Максим Дячук на 70-й хвилині вирішив все ж таки випробувати
свою вдачу, але вдарив вище воріт. Хороша спроба, але не зовсім точно. Гучулішвілі у Шахтаря вийшов на заміну, і отут якраз було дуже жорстке зіткнення з Дячуком. Багато дуже було подібних епізодів в цьому українському класичному. Напруга була достатньо серйозна. Тут поїхали ноги. Гучулішвілі не втримався він на ногах і в підсумку врізався у Дячука. Потім навіть отримав жовту картку від Ярослава Козака. Гучулішвілі вийшов замість Зубкова, вийшов Назарина, і відповідно Криськів перейшов на фланг, на лівий фланг. Гучулішвілі діяв на правий фланг для атаки. Динамо ще намагалося відігратися, ще плекало певні надії. Ще один центральний захисник, вже Денис Попов, з далекої дистанції бив по воротах Шахтаря. Але цей удар був не зовсім підготовлений. М'яч полетів далеко вище воріт. Ще атака Динамо, Брашко забирає у нього м'яч Судаков і віддає одразу прекрасну передачу на Сікана. Прекрасна вертикальна розрізна передача. І тут Бущан розібрався. Ну, по-перше, до останнього намагався завадити Сікану вдарити тут Дячук. Ну, от Степаненко забирає м'яч у Брашка. Судаков здорово оцінив ситуацію. Сікан вигравав у швидкості у Дячука, але Дячук, подивіться, як відігравав. До останнього. Тут кинувся в підкат, тут закрив. І в підсумку допоміг Бущану врятувати. Рахунок залишився 1-0 на користь Шахтаря. Ще один момент в цьому епізоді собі під праву ногу підлаштовує м'яч Шапаренко, б'є. І не тільки не влучає поворот, а ще й тягне задню поверхню стегна. Дуже неприємний епізод. Одразу після цього Шапаренка міняють. Не можна ризикувати цим гравцем, який тільки-но відновився після травми. Виходить на поле Царенко, вийшов на поле Супряга, трошечки пізніше вийшов на поле Пономаренко. Ще один момент для Брашка, штрафний, відкидає йому м'яч під удар Дубінчак, але в цьому епізоді Брашко ворота не влучає. Хороша для нього позиція, але реалізувати ось такий свій удар він не зміг. От, власне, замість Волошина вийшов ще молодий, дуже талановитий форвард Матвій Пономаренко, який на молодіжному рівні просто домінує. Але це доросла гра, це дорослий чемпіонат, це українська прем'єр-ліга і матч Динамо-Шахтар. Тут ще Динамо могло відігратися. Царенко чудово м'яч відіграв. І от момент для Караваєва. Ще один. Ще одна гольова можливість для Караваєва, яку треба було реалізовувати. Подивіться, як здорово Царенко зіграв. Забрав м'яч у Назарини. Потім Пономаренко продовжив політ м'яча. І міг стати автором він гольової передачі, якби реалізував цей шанс Караваєв. Але удар йому не вдався. Вже на 89-й хвилині зустрічі. Були затримки, але оскільки замін було небагато, а Луческу перші свої заміни провів на 83-й хвилині, Козик додав зовсім небагато, лише 2 хвилини. Ось тут Судаков отримав по ногах. Ще одна невеличка сутичка. Ще одну жовту карту покаже Козик. Цього разу Дубінчаку. Ну, які ж українські класичні, ось таких сутичок. Незрозуміло тільки чому сюди Ніколіні прибіг із Срна. Ну, це вже в будь-якому разі історія. Шахтар Маріно Пушича дотягнув все ж таки до перемоги. Виграв 1-0 у цьому поєдинку. І дійсно, цей матч став останнім для Мірчі Луческу на чолі Динамо. Велика історія закінчується. Луческу пішов. Скоро ми вже дізнаємося, хто далі тренуватиме і готуватиме Динамо до наступних поєдинків. Цю дуель виграв Пушич і виграв Шахтар. Дивіться, до речі, прес-конференцію Мірчі Луческу прощально також на YouTube Football Hub. Не забувайте закрити наш збір для інженерної бригади Збройних сил України. Там залишилося зовсім небагато. Переходьте за QR-кодом і також за посиланням в описі до цього відео. Відчувайте гру. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.